Кольорознавство і яйце. Друзі, знімаю експеримент для своїх студентів, ну і не можу не показати його вам. Маємо світло з вікна, маємо біле яйце на білому фоні. І навіть, слухайте, подивіться на мене теж. Тепер до вікна ставлю отаку рожеву серветочку. Подивіться, як це впливає на колір тіні на яйці. Вона забарвлюється в зелений колір, який є протилежним рожевому на кольорному колі. Дивіться на мене, мою футболку. Бачите, як тіні забарвлюються в зелений колір, там, де на світло попадає рожевий. Тепер, чому я викрутила яскравість, насиченість кольору на максимум? Річ у тім, що не всі можуть сприймати тонку різницю в кольорі. Це треба трошки виховувати своє око і вчитись тонко сприймати кольори. Тож, якщо ви не бачили очевидної зеленкуватості кольору до того, як я змінила налаштування, вам потрібно поглиблювати своє сприйняття кольору, вчитись його сприймати більш тонко. Це можливо. І, до речі, це обов'язково для художника.